Вітання усім, хто зараз дивиться Майдан ТБ. Ви знаєте, дуже широке коло у нас глядачів. Це я до того, що оголосивши ще в понеділок рейтинг народної недовіри, тобто ви нам пишете, ви нам телефонуєте, ви нам називаєте прізвища тих, кого ви не хотіли бачити у владі майбутньої нової України. І ви знаєте, ми не чекали, що так бурхливо все піде, так десь до виборів вважали, що десь 200 прізвищ знайдеться, але вже зараз їх понад 50. Ваші побажання враховані. Я пропоную вам, ну, тут не в порядку, так би мовити, непопулярності буде десятка місць. Перша десятка поки що. Перша, тому що всі 53, скільки у нас сьогодні є, ми не можемо давати стільки часу ефірного. Але подивіться на ці прізвища, і я думаю, що вам стане ясно, чому, як і для чого цей рейтинг народної недовіри. Ці люди, звичайно, не мають права бути в наступній владі. Не мають права, хоча вони балотуються, хтось з них в списках, хтось в мажоритарці. Скажімо, з Кіровоградської області нам дзвонять, як це так, ваш, ну він такий же наш, як і ваш, вибачте мене, Олесік Довгий, який тут в команді Черновецького працював успішно, грабуючи Київ. Тепер, звичайно, в Києві він не пройде. Зате він пішов в Кіровоградську область, там, де батьки колись, батько його балотувався. Так що, ну, ви знаєте, в провладній партії, начебто, Богдан Дубневич і його брат Ярослав, вони на Львівщині йдуть, але львів'яни от проти. Що казати, пан Сергій Тегібко себе рекомендував як людина не постійно, так би мовити, в своїх уподобаннях. Ну, звичайно, якщо в Одесі все обклеєно Сергій Ківалов, то думаю, що нічого такого страшного немає в тому, що поки що пан Сергій у нас на першому місці в нашому антирейтингу. І ви зрозуміли, для чого ми робимо таке опитування? Це своєрідне соціологічне опитування про те, чого ми не хочемо вже. І я думаю, що оскільки наші колеги з інших засобів масової інформації охоче підхоплюють це, то такий рейтинг народної недовіри буде оприлюднений, і наші виборці до 26 числа будуть підготовлені, будуть знати, кого ні за які гречки, гроші, подачки, умовляння не обирати до наступної ради. Хоча списки досить такі рябенькі у всіх партійок. І не знаю, я зараз зі своїм співрозмовником, громадським діячем і нашим експертом з таких питань відношення і ставлення народу до того, що відбувається тут, з Федором Мілєвським. Хочу запитати вас, Федоре, ну от дійсно, оце ставлення людей до тих, кого намагаються обрати, намагаються пропхнути за спинами реальних героїв. І на що ці герої дають за своїми спинами пройти, пройди світом, будемо говорити. Вітаю, шановна публіка України. Поперш за все, мені приємно чути, що нарешті люди прокидаються. Нарешті. Це дякуючи і Майдан ТБ певною мірою, тому що такого агресивного по відношенню до влади телебачення, як Майдан ТБ, такої площадки в Україні не було. Ну, причому тому, агресія наша на тих, хто заважає. Хто заважає, так. Не то, що проти України, само собою. Так? Ми намагаємось підтримати лінію президента на оновлення. І розуміємо прекрасно, що на які кроки змушує, так би мовити, Європейський Союз, заляканий Путіним, штовхає і Україну, тут же само собою. Отже, народ прокинувся, і ми бачимо, що наш рейтинг, ну, хотілося, щоб він не таким широким був, але ну, куди діватися, їх тисячі. Ми в цьому не винні. І Богдан тебе в цьому само собою. От, наприклад, взяти до Сергія Тегібко, да? Партія «Сильна Україна».
Я щаслива Україна, сильна, розквітна Україна. Вони так вже цю нашу неньку Україну нагнули, що вона Україна наша стала знедолена. Да. А назви пан хороші. Миротворець, поїхали їх 24 депутати в Державну Думу, і аплодисментами їх приймали. І казали, причому спікер Держдуми каже, та ми українців любимо, ми ніколи ніякої агресії. Та ви що, ми переживаємо, як вони переживають. І переживають пани Бондаренко, Олійник, наші миротворці, Грушевський. Ви розумієте, Олійника вже, мабуть, давно не місце в Верховній Раді. І те, що вчора сталося під Верховною Радою, що наші виборці вкинули двох депутатів до ящика сміття. Одного відлупцювали, а іншого в ящик. Це хороший такий приклад. Це показник. Ну, можливо, це після цього буде і інша якась форма прояви. Хай вибачають, через то багато людей, які воюють в тому саму Айдарі, і в інших потерянах говорять, ми не хочемо до влади, ми будемо жорстко контролювати. Я, наприклад, дивуюся тому, чи знають в Айдарі те, що Сергій Мельничук, комбат, батя Айдара, третім номером Ляшка. Я знаю просто багатьох в Айдарі відношення до Ляшка. Ну, розумієте? І ми знаємо, чиї проекти деякі... І яких політтехнологічні проекти, і хто, які грошовиті мішки стоять за тим чи іншим політичним брендом. Ще прийдеться розбиратися. Я думаю, що в такий спосіб це будуть вибори останні в Україні. Далі потроху вже люди починають піднімати з корінь через ті величезні жертви, які поклав наш народ. Я хочу звернутися до Петра Олексійовича Порошенка. Він поклав за квітучу Україну. Він не клав за Європу, як ви сказали, з великою шаною до вас. Але Європа, він має дипломатичні, так би мовити. Я розумію, що його статус президента, повинен в такому статусі говорити так. Але народ говорить вже по-іншому. І має Петро Олексійович шану і прислухатися до того народу, який йому довірив керувати країною. Це перш за все. Ну, значить, ця команда не доносить до нього все, всю інформацію. Президент, от бачите, скільки, якби не дипломатичні кроки, навряд чи Україну взагалі б вони, так би мовити, визнали. Вони кинули її і сказали, то ви що, нам не потрібно. Вони бояться Путіна. Бояться. Чесно. Та я розумію, що його бояться Путіна, але, поперш за все, потрібно шанувати Україну. Скільки ми вже тут говоримо на Майдан ТБ, що не буде України, Європи завтра не буде. Так один з ваших гостей говорив, що в свій час, в 45-му році, російські війська чи радянські в Берлін прийшли як визволителі, тепер можуть явитися туди як загарбники. Цього і не хочуть вони. І тому вони вважають, що якщо ми тут, конкретно кажучи, на якийсь період втихомиримо, ми вже будемо спокійні, а вони нехай там розбираються, ми. Ми будемо розбиратися, тому в цьому рейтингу, знов-таки, ці люди не пройдуть. Я вважаю, що багато хто, і дуже небезпечна зараз присутність тут на теренах України партії і самого Льовочкіна, і Фірташа, вплив страшне. Якщо це вони дійдуть до влади, то у нас буде такі ж схеми, такі ж проєкти працювати будуть, як при Януковичу. Ну, розумієш, ми розуміємо, що у Януковича не стільки було розуму, а от ті, хто планували все, вони зараз тут. Вони йому зробили той Майдан Януковичу. До речі, тут потрібно ще згадати не тільки Льовочкіна і Фірташа, а потрібно згадати Медведчука. Так, звичайно. Тут, ми ж бачимо і засоби масової інформації його, медведчуківські, тобто путінські, тут працюють і радіо, і газети. І ток-шоу ці, будемо відвертими, і на Інтері, і на Першому національному. І на ICTV. Так, є таке. Є те, що ми бачимо в засобах масової інформації московських, ми бачимо прямо фрагменти ток-шоу Шустера, вирвані з контексту, а іноді цілком нормально. Ну, і якщо цього не розуміють ті, хто відповідають за пропаганду. Це дуже-дуже сумно, тому що не хочеться в цій війні вже остаточно, в інформаційній війні, остаточно програвати. Навпаки, треба піднімати роль державних засобів масової інформації і теж тримати вже планку. Розумієте, знову вернемося, мабуть, до травня місяця, коли ми вперше з вами спілкувалися, що тут у нас за 23 роки не було цієї загальної доктрини політичної у вихолощенні нормального патріотизму.
їх зникли, не було тих самих. Забрали піонерські організації, чим замінили? Нічим. Комсомольські? Нічим. Ми через це сьогодні маємо таку зневагу до міліції, тому що вона, раніше, наприклад, в міліцію брали як? Була путівка від комітету комсомолу чи від заводу. Тобто молодіжна організація вже вела відбір. Відбір. І вона відповідала. Могли б у ушах надавати. Так, давали, і гарно, я це пригадую, що в свої, там, і ви свої роки пригадуєте, того не було. Деякі одиниці істот з паразитарним мисленням попадали в ті органи, а зараз ми маємо масово ці речі. До речі, якщо знову між виборами звернемось до міліції, в свій час, коли був Могильов, міністр внутрішніх справ, ми звернулися з проханням, як вести відбір до міліції. 4 пункти. Ми відповіді не отримали. Не прохання, ви ж пропонували. Пропонували, так. 4 пункти конкретики було. І все, це заглохло. Тобто, на сьогоднішній день тим, хто, можливо, контролює Україну, да, їм не потрібно, їм потрібен хаос. І цей хаос проводить до цих знову позачергових виборів, знову до боргової ями, тому що це є фінансове навантаження. Дуже потужне. І ще яке? А якщо... Ну, тут я вам скажу, що фінансове навантаження... Має зараз все концентруватися, концентрація на армії, на нашій, на Збройних силах. Що вони мають? От зараз повертаються наші кореспонденти з АТО, завтра будуть уже сюжети. Ну, як, майже як було, так воно і є. Зброї, катма, бронетехніка, ну, звичайно, з того боку страшні, так би мовити, сили працюють, і всього не вистачає хронічно. То це одне зброя. А уявіть, коли йшов наступ на Новоазовськ, людям привезли набої, вони відкривають цинки, набої ржаві. 8 000 набоїв прийшло, це один таких епізодів, таких епізодів є безліч. То хто дивиться за тиловим забезпеченням? То за забезпеченням війська? Чи може... Ні, тут же сказали, і міністр оборони сказав, що не чіпайте нас, у нас все в порядку. І ви просто не розумієте, ми не розуміємо, що йде війна. Ні, ми якраз розуміємо, багато хто просто не хоче зрозуміти. Розумієте, вони дійсно, мабуть, живуть в іншому світі. За тими високими парканами, які вони відбудувалися від людей, від народу, вони живуть в інших реаліях. В їх все добре, в їх високі заробітні плати. Їх високі пенсії, їхні діти навчаються в Оксфорді, Кембриджі, в інших вузах, живуть за кордоном. Їх все хорошо. Нормально, звичайно. Розумієте, це добре, да? А наші хлопці, які покалічені, які осиротіли тепер сім'ї, як їм дивитися в вічі? Як дивитися тим дітям, які народяться тоді, коли їхніх батьків вже не буде? І такі є родини, які вагітні були, чоловіки пішли добровольцями до війська. Що з цим робити? Що їм потім розповідати? Ну, я думаю, що перш за все, ну, от, міра відповідальності, я так розумію свого співрозмовника, має бути піднята ця планка, нарешті, за 23 роки, можливо. От Генеральна прокуратура розбирається про Іловайський котел, йдуть... Головне, щоб стрілочників не знаходили, а ми вже знали, хто за що має відповісти. Це перше. І ми маємо знати, хто за що відповідає. Реально відповідає в нашій країні, хто відповість, якщо буде невірна лінія, за те, що буде будуватися той чи інший об'єкт, чи буде розроблятися програма розвитку в тій чи іншій галузі. Всі ці люди мають бути на виду. А вони, якщо не бояться, а не бояться справжні професіонали, ті, хто вміють робити свою справу. І треба закінчити з цими квотами партійними, з цими пропиханнями людей, які нічого вже скільки каденцій не зробили. Знов-таки наш цей рейтинг, антирейтинг, рейтинг народної недовіри для цього. Я розумію, що це сьогодні є початок, як у цієї передачі про рейтинг народної недовіри, і він буде з кожним днем набирати більших обертів. Зараз будуть проаналізовані всі списки політичних партій і партій, хто де сховався, хто ким прикрився у випадку, звичайно, наприклад, із Ляшком, тим же командиром Айдару. Ну, тут багато, так, ви знаєте, це неодиничний приклад. Можемо признати, і блок Тимошенко, можемо сказати, перший номер, там, ну, Надя Савченко, і третім номером там іде, і Ігор, да? Так що тут
Є багато проблем, які вже, в принципі, наші активні, я сподіваюся, виборці мають вирішити до 26 числа. Вирішити для себе, кого вони обиратимуть. Тому що обирати треба дійсно людей, нехай цей закон не досконалий, але людей совісливих, людей професіоналів, людей, які будуть працювати в Верховній Раді без канікул, без, тому що військовий стан, нікуди не дінемось. Путін буде, він відчув слабкість Європи та й слабкість і Сполучених Штатів. І він зараз буде дійсно розвивати, розповсюджувати цю агресію. Вже зазіхає на захист, так би мовити, російськомовного населення в Латвії та Естонії. Ви розумієте, до чого це? Уже йдуть розмови про те, що треба щось робити і з Придністров'ям, Молдавії. Тут багато чого, чого Європа, будемо говорити так, слабка, припустилася помилок, а ми лишилися сам на сам. І тобто Україна сама буде вирішувати свої проблеми і вийде з цього, я вважаю, сильною державою. Все ж таки, майбутнє у нас хороше буде. Через такі випробування пройти. Само собою, ми маємо пройти через це величезне, потужне військове горнило, щоб загартуватися. Іншого шляху в нас немає. І надіятися, знову ж повторюся, на Європу чи на інші якісь країни не потрібно. Ми маємо достатньо сил, щоб це зробити. Нам тільки потрібно, щоб наші керманичі, генерали від війська допомагали тим людям, які вміють робити цю справу. Ну, я дивлюся... Захищати спокій і територіальну цілісність нашої держави. Я дивлюся, що деякі генерали не знають навіть географії цих, ну, сидячи в Києві, географії Донецької і Луганської області. І ті стрілки, які намальовані, і ті об'єкти, які захищають або які атакують, вони бачать тільки на карті, їм здається, що це так просто. А там люди втрачають життя. Да, і зв'язку немає. Сьогодні, до речі, хотів поспілкуватися, взнати ситуацію, ні з одним із своїх. Зайдаром був зв'язок завжди. Да, сьогодні не було зв'язку, до речі, із людиною, яку зараз поїхала туди на підсилення, яка була, отримала героя Сирії, була як доброволець на голландських висотах, фахівець, з високої літери фахівець. Не можу, тільки автовідач відповідав мені, слава Україні, все це буде на протязі тижня. Це дуже, дуже... серйозні проблеми, тому що ми бачили, які рації, зв'язки туристичні якісь там потрапляють. Ну, що волонтери можуть зробити? Все-таки ця проблема лишається, і ми ще, на жаль, шановні телеглядачі, маємо відомості звідти, прямо з передової, з Пісків, з аеропорту Донецького, де захищають наші воїни оці об'єкти, що так і з постачанням там проблеми і проблеми. Якщо старенький УАЗик доставляє в Піски боєприпаси, уже той бік його, борт правий, яким він проїжджає повз позиції ворогів, він весь, ну, в дірках, решета. Як водій. Немає скла, немає, але це така машинка, яка нічим не захищена, але возить єдиний шлях, єдиний транспорт. Ну що, про що говорити? І такі набої іноді потрапляють, про які Федір каже. Ну, тут уже, а коли калібр один набої представляють, і інші, іншого калібру, це ще страшніше. А яким же чином тоді вирішити цю проблему? Вони ж є. Ну, тут, якщо немає у нас дуже таких надсучасної зброї, але це ж примітивно. Набої до автомата Калашникова. Ви розумієте, знову ж має бути жорсткий контроль від Міністерства оборони, а перш за все від головнокомандуючого нашої держави Петра Олексійовича Порошенка. Це одне. Але якщо взяти по закону, у нас антитерористична операція, да, проходить. За антитерористичну операцію відповідає хто? Служба безпеки України. Да? Ну, тобто, да, да, заступник голови, да, Служби безпеки. Служби безпеки. Він до його претензій немає, тому що він сказав, моя Альфа працює, так-так, вони працюють по своїм штатам. Це його підлеглі. Далі, там немає людини, яка б координувала дії всіх підрозділів, в тому числі Національної гвардії, в тому числі добровольських батальйонів і в тому числі Служби безпеки України. А таку можна людину поставити тільки тоді, коли оголошено військовий стан. Ну, так, звичайно. Коли йде війна? А так немає. Ну, війна йде, і от подивимося, що буде після перемир'я. Тому що перемир'я витримують, наші витримують накази всі.
вони тільки у відповідь працюють, а їх же можуть ігнорують, нікому це не потрібно. І коли, до речі, я вчора дивився карту онлайн бойових дій за 16 число, і людина з тієї сторони, сепаратист, коментує, ну, здесь вот эти сидят, ну, ми скоро к вам прийдемо, вот эти там сидят, і карту вони получають через супутник від Російської Федерації. Вони бачать, інколи можна подивитися в онлайн-режимі, які проходять там дії. І це свідчить про те, що ми поки що не можемо зрівнятися. От військовий потенціал, ясна, розвідка. Розвідка у них працює, у них і за рахунок потужної радіорозвідки ще вони виграють. Вони всі, той же зв'язок мобільний, а мобільний зв'язок в нашій країні в чиїх руках? У їхніх. Олігархів. Олігархів. Які працюють, чесно кажучи, на них. Що з олігархами? В принципі, от, прикладів багато наводиться з інших країн, з тих Сполучених Штатів, коли вони поділилися з бюджетом країни, все. У нас щось не збирається. Окрім Коломойського, ніхто ніяких кроків до того, щоб допомогти країні. Ви розумієте, Петро Олексійович сам відноситься до багатих людей, до олігархів, так? Він має в собі, для себе зрозуміти раз і назавжди, що він має їх зібрати докупи і сказати, хлопці, давайте спільно зараз поділимося. Або завтра можуть якісь бути непоправні дії, а вони можуть статися, тому що знову ж інформацію з глибинок отримуємо, що створюється дійсно, і ці так звані народні суди, які спонтанно народжуються. Не хотілося б, і народжуються партизанські отряди вже, загони в нас по Україні. А якщо воно піде в такий спосіб, ну, вибачте, тоді щось будуть якісь непоправні результати. Ну, у нас, ми знаємо, що він дипломатично, президент так уже натякав олігархам на це. Ну, проблем у нього тут не позажиш, людина прийшла на таке. Але вони ж, ну, все ж таки, начебто, у нас пропаганда була, що вони такі і освічені, і вони так розуміють, і вони, деякі навіть, я пана Льовочка на вишиванці бачив на цьому, на стадіоні у Львові, він патріотизм свій висловлював, його партнер пан Фірташ із Австрії теж клявся в тому, що, що він більше грабувати не буде. Та хоча б, хоча б ті підприємства, які працюють у них зараз на Росію, перестали працювати і почали працювати на нас, на Україну. Ви розумієте, я ліпше пишаюся дитиною, якій 5, 6, 12 років, 20, яка наділа вишиванку, ніж політиком, який надів його в силу модного якогось того бренду. Розумієте? Ну, і довіри до дитини в мене більше, до такої, як вишиванці. Бо там щирість, а тут щирості немає. Вся партія Свободи так само ходить в вишиванках. Отут, тут у нас проблем в цьому і ще. От коли я бував у Львові, то мені говорять із телебачення, люди кажуть, що, а ви знаєте, запитали мене, ви знаєте, хто автор закону про ломбарди, яку ні? Вони показують, каже, наш земляк Олег Ярославович Тягнебог. Я розумію, що... Це прибутковий бізнес? Ні, я розумію, що це, мабуть, бізнес всіх українців. Май ломбард і живи хорошо, ну це... А ті, хто бідний, все закладає туди. Закладає туди і ставай ще бідніше. Я не проти, щоб наші політики, наші бізнесмени багатіли, але багатіли разом із своїм народом. Бо рано чи пізно, знову ж таки, наголошую, Залізняк і Гонта живе в кожному. Але цього не хочеться, щоб воно сталося, тому що нас от, ви наші, наче, ви на нашій території живете, ми спільні, ми громадяни однієї держави. Давайте будувати не державу, щоб держати когось за щось, за кадик, через прокуратуру, суди, Службу безпеки, а країну, де можна ладувати. І у вас є унікальна можливість на сьогоднішній день. І в Петра Олексійовича Порошенка. Зараз ми з чистого листа все починаємо. Все починаємо з чистого листа. Якщо зараз не вийде, то дійсно та Коліївщина може статися. Але коли вона буде, тоді були вили, сокири, коси. А сьогодні зброя значно... потужна і значно точніше. Але цього не хотілося б, розумієте чи ні? Ні, ну цього завдяки, скажімо, вірній пропаганді. І ну, вірній, я знов таки кажу, що дуже багато зараз буде джинси. Зараз дуже багато, от бачите, я розумію, хто скажімо, на Інтері буде мати більше ефірного часу в ток-шоу Кисельова, там, в інших програмах, то значить це проєктанти Льовочкіна Фірташа. Хто на першому національному, це теж будуть певні політичні сили їх. Хоча і там, на цих ток-шоу, якщо вони свобода слова, там має говорити народ.
А ці люди, яких запрошують, так би мовити, політики всі, вони вже стільки наговорилися, нехай вони послухають людей. І це так було навіть у Петра Олексійовича на П'ятому каналі. Збиралися експерти, які таким політикам, я сам говорив, там в студії П'ятого каналу, доводив таким, як я забуваю його, Шариковим його називали, з партії регіонів, що у нас все має бути по-людськи. Їх отак от, оце щось таке, знаєте, дійсно те, що потрібно людям. А людям потрібно все ж таки мати перед собою мету, до якої йти, і мету, яка дійсно виправдає ті засоби і ті, на жаль, життя, які покладені заради неї. Отут трошки розбіжності у нас і у тих, хто зараз рветься до влади. Да, це було б непогано, в тих списках нашого антирейтингу. Які тільки почали ми аналізувати. Почали, так? От зараз ще принесли. Я прошу просто, ну, вже ніхто майже не витрачає час на те, щоб написати листа, вкинути в поштову скриньку, надіслати нам на Хрещатик 26, а люди електронною поштою користуються, телефонами мобільними. Ну, правда, називають свої прізвища і тут... Ну, телефон висвічується, там все нормально. Висвічується телефон і, ну, все ж таки ми просимо вас писати, шановні. Тут кілька листів є у нас з Києва, є з Одеси, є з Чернівців. А так, ну що, знов-таки, Владислав Лук'янов, Володимир Олійник, Володимир Струк, Олена Бондаренко, Людмила Денисова. Ви знаєте, дуже серйозно, Віталій Грушевський. Юрій Павленко, ну, у нас він в цьому, Вадим Рабінович, Наталія Королевська, ну, Сергій Ларін, само собою, це ж партія Льовочкіна. Так що люди просять включити в цей рейтинг народної недовіри цих осіб, ну, і ще багато, я ж кажу, що тут уже навіть сьогодні не вистачило б ефірного часу, щоб називаючи прізвище. Да. А люди вже називають виборчі дільниці, на яких хочуть мажоритарщики, такі псевдопатріоти пройти. Називають, в якій партії, в яких списках. Тобто, якщо це робити зараз, то ми з вами вже, Федоро, ще спокійно можемо зайняти хвилин 40. Але будемо говорити про те, що відбувається в нашій країні на сьогодні. От зараз європейська спільнота вже притихла, вже їм подобається те, що у нас перемир'я. А чи справді це перемир'я? Як от ви вчора буквально, ну, своїм товаришем не поспілкувалися, але з Айдарицем все ж таки на зв'язку. Як бійці там вважають? Ви розумієте? Воно продовжиться? Щось буде з цього? Цей закон, який вони проголосували, так? Вони проголосували його в день, коли нічого робити таких речей не можна. Проголосували, коли була так звана місяць, коли спав. Тобто він не мав орбіти своєї без орбіти. Не можна таких кроків робити. Ці речі, коли проголосовані в такий день, приведуть до більших негативів. Уже корективи внесено, вже президент ніс корективи, і там трошки змінено. Але я про реакцію людей на те, що перемир'я у нас... Перемир'я немає. Дійсно, немає. Вони відчувають, що його не буде. І знову ж по тих діях, і то, що вчора дивився в режимі онлайн, як ті карти дивились бойових дій сторони сепаратистів, це є і стьоб, і знущання над тим самим перемир'ям. Петро Олексійович говорить, що ми зробили все для того, щоб війна закінчилась, то хоче, хай воює між собою. Це наші громадяни. Він зробив це так для європейців, які тут поставили, зробили пастку, не гіршу, ніж Путін. Путін – агресію, а європейці поставили рамки. І все, капкан. Вони не хочуть знати нічого. І проти них треба, от тут уже дипломатичні дійсно. Зараз, можливо, Сполучені Штати і Канада їм покажуть якийсь приклад, що ну, вони далеко, вони не бояться. Але тут у нас, в Донецькій і Луганській областях, ще Олег Коляда завтра покаже уже ті кадри, але каже, що багато все ж таки з тих, хто там є, вже їх розбомбили, вже вони знають, що це сепаратисти, що це їх розстрілюють, їх же, тих, кого вони покликали. Але рекогностировку ведуть і видають цим сепаратистам
не сепаратистам, російській армії видають місце розташування бронетехніки наших українських військ. Так що тут такі народище існує. Ви розумієте, вони не можуть збагнути. Їх побили за їхні дії. І будуть добивати знову ж за їхні дії зрадництва. Не можна зраджувати. Вони тут отримували пенсії. Заробітна плата була тут звідси, з України, з українського бюджету. А не казали ж, ви пам'ятаєте, що казали і Єфремов, і ставленик, і Колєсніков, всі, що це ж вони все, все дають Україні, а Україна нічого. Справа в тому, що ми прекрасно розуміємо, що як Крим був дотаційний для українського бюджету, так і Донецьк був дотаційний для українського бюджету. Але це наша територія і наші громадяни, ніде правди діватися. Так склалося, що вони є дотаційними і були дотаційними. Я розумію, що їхня пропаганда, їхня, і та, що подавалася з Москви, що уголь там годує всіх, цього не було і нема. Я ще в радянські часи був на Донеччині, вже на початку Донецької і Луганської області, на початку вже 90-х років, 2000-х роках був в Луганщині, Донеччині сірість, дійсно сірість. І ця сірість в усьому була, так. І в діях, і в тому самому розумі. Вона ж була вигідна, знов-таки, для тих глядачів, які, можливо, мають в себе якусь ненависть до людей, які там проживають. Їх тримали в таких умовах клани, бандитські клани, розподілили між собою Донецький регіон таким чином, що у кожного, ну як у царька, була своя територія. Вотчина. Вотчина. На ній люди не мали змоги навіть виїхати за межі Донецької області. І працювати, а їм кидали подачки якісь, і це за щастя було. Ті ж, хто розумів, хто міг підняти голову, наражалися, багато неприємностей мали, наражалися на дуже серйозну небезпеку. Тому так було, і головне це розквітло при тому, як Україна стала незалежною. Алік Грек, потім Ахметов. Без їх, без, скажімо, Рената Леонідовича нічого не обходилося. Навіть ці формування, які приїздили сюди, антимайданівські, от вони тепер і віддають йому. Так само ті самі копальні під Королевською, ми знаємо прекрасно, так. Що вона там давала на кусок хліба людям, які в рабських умовах заробляли ці гроші, а вона багатіла, ми це прекрасно знаємо. Їх заставили, їх зробили рабами, але знову ж таки, люди самі винні, що вони перелякані. Ви уявіть сюди, що у вас є прекрасний пес, якому там 5-6 років, ви їм дали, уявіть таку ситуацію, ви дали йому миску із їжею і хочете забрати. Вас де власний пес кусить за руку, тому він ще знає, що це його. А тут забирають життя, забирають право на працю, право на заробітну плату, право... Вообще жити тобто нормально. Мати треба трошки більше мізків, ніж у собаки, так би мовити. Я хочу запитати олігархів, невже вам приємно жити за парканами, коли ваш народ бідує? Приємно? Давати якісь подачки на телебачення і те, що ви робите якісь там спонсорську допомогу, замість того, щоб це були йшли гроші в бюджет і платити нормально до бюджету гроші, і щоб ці гроші під контроль не розпоряджались на ці дитячі програми, на культурологічні програми. Тому що у свій час ще Фурцева сказала міністр культури Радянського Союзу, що один карбованець, вкладений в культуру, потрібно ліпше вкласти один карбованець в культуру, ніж потім давати 3 карбованці у міліції. Ну от і те ж саме про фізичну культуру, ми тут не раз вже говорили. І що дивно, скажімо, у нас найбільше училище, так, фізичне виховання, республіканське, вище, в Києві, розвалюється, і міністр освіти уже з нового уряду не звертає на це уваги. Там поставлено пана Семенюшка такого, посереднього тренера з вільної боротьби. Розігнав колектив професіоналів, які виховували олімпійців, і виховують справжніх патріотів, і діти з усієї України з'їжджаються, талановиті, спортивному, і не лише в спортивному відношенні, вже у мене є учні звідти, вже вони журналісти. Так зараз розвалено повністю близько 100 викладачів, заслужених тренерів України, вихователів, звільнено, набрано людей, яких, ви знаєте, скажімо, заступником у нього лікар-гінеколог, ще один заступник, рейдер, відомий в Києві. І це на очах у міністра. Ну що казати, це освіта,
Це а спорт. У нас тепер всі кажуть, що ну на цьому треба економити, на здоров'ї нації. Ви вірно підмітили, що тут у олігархів роботи і роботи було б, якщо б вони бачили, що їм ну бачили. Вони бачать, але бачать те, що хочуть. Ви розумієте, справа в тому, що вони цього не бачать, бо не хочуть бачити, на превеликий жаль. Прикриваються перш за все в тому самому міністерстві, наприклад, молоді і спорту, економічною доцільністю. То, можливо, економічна доцільність була скоротити половину міністерства молоді і спорту? Лишить 10-15 людей, які менеджерів дійсно, які б курували набагато ефективніше, ніж 200-300 чоловік? І лишити ці молодіжні центри культури і спорту для того, щоб молодь розвивалася і молодь потім в перспективі буде вам заробляти на ваші пенсії і заробітні плати? Чи ви хочете, щоб наша молодь була здеморалізована? Я думаю, що в будь-якій країні вам не позаздрять. Навіть взяти ту Голландію, в Голландії, в такому містечку, де 70 тисяч населення, 52 стадіони дитячих, 52 на 70 тисяч населення. Скільки стадіонів ми маємо в Києві, Валентин Васильович, тому що це ви ну, більша тема. Ви знаєте, реально 5 стадіонів, з колись 25, умовно кажучи, там і більше було різних. Зараз я просто хочу сказати, от сьогодні відбувається дуже таке важливе зібрання УЄФА, представники ФІФА будуть присутні, і наш президент Федерації футболу поїхав, Анатолій Коньков, котрий має, в принципі, обговорити і вимагати, щоб клуби, кримські футбольні клуби, або вони грали в чемпіонаті України, або в принципі, за всіма законами УЄФА, вони не мають права грати в російському чемпіонаті. Крим анексований. Це загарбницьки захоплена територія. І за всіма законами ця територія не має права брати участь ні в яких світових, європейських і таке інше заходах. Так що, якщо Анатолій Дмитрович це зробить, але він зробив спочатку, пам'ятаєте, як збірна мала летіти на матч, це вже тільки-тільки у нас почалося, пройшла революція совісті. І на Кіпр, як спаринг-партнер, мала вилетіти наша збірна до збірної Сполучених Штатів. Американцям важливо було провести спаринг-матч, тому що у них попереду був чемпіонат світу. Ну і нашим, хоч вони не потрапили туди, треба було б зіграти з хорошою командою. Але прямо в передень виліту Анатолій Коньков, очевидно, одержавши, ви знаєте, звідки і як поставили Анатолія Дмитровича, одержавши вказівку від команди президента, який вже втік, тоді він заборонив збірні вилітати, сам телефон свій відключив і зник. І тільки зусиллями виконкому федерації вночі телефоном дзвонено. Зусиллями тоді нового міністра Дмитра Булатова, який знайшов все ж таки Анатолія Дмитровича вранці, і змусив його, тому що Михайло Фоменко без того, що йому б сказав, без вказівки президента Федерації, не міг збірну брати і летіти. Ми були б не партнерами з американцями після цього, а ворогами, чесно кажучи. Ну хто б таке, збірна Сполучених Штатів там на Кіпрі, ми, втрачаючи гроші, але розриваємо все і не летимо. І таким чином потім Анатолій Дмитрович, коли кримські клуби, ясно, що вони вже не в нас, в українському чемпіонаті, сказав, я не буду брати автомат і бігти відвоювати Крим. А кримські клуби, само собою, вони у нас, само собою, не може бути. Уже двічі він не літав на зібрання FIFA і УЄФА для того, щоб провести перемовини, зустрітися на тристоронньому, чотиристоронньому рівні і також з Російським футбольним союзом, довести свою правоту. От сьогодні знов-таки я передбачаю, що нічого він не доведе. І ніяких рішень. А коли європейські і світові всі організації бачать, що за Україну не вступаються, то звичайне таке відношення. Так що от ви бачите, навіть тут, в спорті, у нас деякі зрадницькі варіанти є. Ви розумієте, знову ж вернемося до того, що ця проблема, яка нам нав'язана ззовні, має вирішитися нами самими, сходом, центром і заходом України. Це буде тяжко. Це не справа одного дня, але вона вирішиться, по-любому вона вирішиться, і з цього виграє тільки український народ.
ніхто нам не допоможе. Ми маємо зрозуміти, нарешті, вчора Зоя Загородня тут говорила в студії, що ми маємо це збагнути, що тільки своїми власними руками ми це зробимо. Іншого шляху немає. Тільки повага до самого себе зумовлює поважати нас ззовні. Якщо ми між собою чваримося, такому ми потрібні як партнери. Нікому, ми завжди когось підведемо. Будь-яка країна хоче мати перед собою стабільного партнера. Партнера, за яким можна йти і тягнутися. І це довів вчора, до речі, Сергій Іванович, ваш замдиректора. Коли він їздив до Польщі, коли перший раз, коли ми були, нас прийняли як третій сорт. Другий раз приїхали як рівних, а це приїхали, коли вже заглядали на врот. Тобто ми доводимо повсякденною своєю рутинною працею, що з нами потрібно рахуватися. І рахуватися як рівним з рівним. Ну, я скажу, що поляки, вони нас розуміють, тому що вони так все ж таки відчули цього совка, їм дали повною мірою відчути це. Те ж саме, тому вони наші захисники на європейській арені. Так само, як і країни Прибалтики. Ну, от, сита Європа поки що, вона тільки що вимагає компромісів і все. Або не дамо вам взагалі ніяких. Ви розумієте, це завдання нашої діаспори, яка розсіяна по всьому світу. Це їхнє завдання – спілкуватися, доносити постійно до тих керманичів країн, на території яких вони проживають, доказувати, доносити постійно своїми діями, своїми протестами, своїми зверненнями, щоб звернули до України. Тому що вони збагачують Сполучені Штати Америки, вони збагачують Аргентину, вони збагачують Австралію, вони збагачують Канаду, збагачують Англію, збагачують всю Європу, ми знаємо це прекрасно. Німеччину, Італію, Португалію. Італію, Португалію, Іспанію, все. І вони так там що мають... ж вони, чесно кажучи, окрім окремих там пікетів, ми ще поки що нічого не бачили. Ви розумієте, є певні позиви, що вже є певні зрушення. Прилетів Василь Іванович Солтіс із Португалії, був півтора місяця там, це один з керівників Національної гвардії, це Народної Національної гвардії, має з ним зустрітися. То є вже певні посили, але це знову ж трьохмісячна рутинна праця переписок, дзвонків, якихось листів і так далі. На превеликий жаль, знову ж таки, у нас відсутнє те, що є в євреїв. Євреїв сказали, треба 15 доларів на єврейську справу, вони дають. А нашим, щоб доказати, вони говорять, а навіщо, а куди-то, я там вже куди-то дав. Отак, так що тут не вся справа в тому, що хто над нами догори ногами. Ми самі маємо змінитися, перш за все. І ми, змінившись самі, в нас буде і влада зверху, і інша. Звичайно. Тому що, не вихолостивши себе раба, ми знову ж через раба в собі приводимо раба світового до олімпа влади. Він не буде. Дехто говорить, що ми прийдемо вже з своїми законопроектами, і він понесе, і буде легше жити. Та в нас цих законів вже скільки прийнято, що в Верховній Раді депутати не знають, скільки їх прийнято. У нас дуже гарно все розписано. Класно розписано. І в Конституції хорошо написано. Навіть ті закони, які є, і Конституцію. Достатньо. Але воно не виконується. Це декларативні моменти. До тих пір, поки ми від декларації не перейдемо до реальних дій. А чому не перейшли до реальних дій? Тому що у нас за 23 роки немає жодної політичної партії, яка б відповідала вимогам політичної партії. Це в нас ще раз хочу... Тобто немає партій. У нас на сьогоднішній день є всього-навсього політичні клуби за фінансовими інтересами. Не більше, не менше. Вони прикриваються гарними брендами. Воля, свобода, сильна Україна... Батьківщина. А от «За мир», по-моєму, як це називається? «За мир», потім... Курченка ця партія. «За мир», далі Віра Ульянченко веде партію «Заступ». Силя, «Заступ». Ага, отак назвали? «Заступ». Баба Віра пішла, це здорово. Так, це здорово. І, до речі, Віра Ульянченко – це та людина, яка в Україні мала останню підрозстрільну статтю і виїхала до Сполучених Штатів Америки. Потім Віктор Андрійович Ющенко її пригрів. Та взагалі призначив адміністрацію президента керувати. Вибачте. Я, чесно кажучи, я пошокований. Це знущання над народом України. Люди самі цього заслуговують. Ще раз, до тих пір, поки в людях не проснеться те рабське, толку не буде. Так уже, дивіться, рейтинг. Люди її не бояться називати. Потроху, слава Богу, розумієте чи ні? Але, знову ж таки, дякуючи і цій площадці вашій, дякуючи і площадкам, які є в інтернет-ресурсах, де не пишуть там якісь, знаєте, з боку, а де прямо говорять конкретно, і говорять, хто це люди говорять. Іншого шляху немає. Ми маємо потроху вихолощувати. Якщо ми хочемо вернути собі статус-кво, тобто повагу до самих себе, що було віками до українців і України,
до Петровської ще України, так? Петропе, то тоді буде в нас повага. А так, ми знову будемо третій сорт, четвертий далі. До речі, коли до нас зверталися як до країн третього світу, ще 5-6 років, ми як до країни третього світу, то ми завжди була країна першого світу. Що таке країна третього світу? Це країна, де йде війна. Да, ми сьогодні через оці всі підстави, оці всі розводи, ми зараз дійсно скотилися з першого до третього світу. На превеликий жаль. І на превеликий жаль, ще, скільки ми говоримо, знаєте, вже якось тихіше, але показухи такі, торжества якісь, свята, люди відзначають з фейерверками. Йде війна, і тут просто треба бути скромнішими, серйозно до цього ставитися. І, можливо, навіть ці кошти, ну, це я знов-таки стосується людей з великими статками, які не соромляться, які транспорту немає. Я про цей УАЗик сказав, який доставляє хлопцям боєприпаси на передову. А люди роз'їжджають в таких шикарних машинах, броньованих теж, і не соромляться влаштовувати ці фейерверки, гучні, свята, а потім ще і заявляти себе у мажоритарку кудись, тому що вони наобіцяють, потім, звичайно, що якщо пройдуть, то не зроблять. Величезні, в принципі, списки. Це ж тисячі. Ви розумієте, складається враження, що вони кожну смерть нашого бійця, нашого командира, наших батальйонах добровольців відзначають в фейерверки. Складається враження. В інших державах це вже було, в країнах. Тому що, коли були перші смерті, ви знаєте, траур оголосили там, траур оголосили там. А це вже, як казав Сталін, 2-3 смерті – це так, а то вже статистика. Що ми, перейшли до статистики? Приємна статистика. Я думаю, що нікому вона не потрібна, ця статистика. Тому що ця статистика, знову ж, сльози матерів, сльози дітей, які народяться без батьків, вернуться сторицею тим, що на сьогоднішній день привели до цього колапсу в Україні. Це дійсно колапс. Ну і, звичайно, продовжує, хоча вже і в затінку, хоча вже нікому не потрібен там, той президент, якого чомусь почали вимагати повернути не наша Генеральна прокуратура, а миротворці, 24 народних ще депутатів, досі ще не загратованих, хоча вже стільки зробили вони поганого для нашої країни, вони з'їздили в Держдуму. Поставили питання про те, що чому ж Янукович і його команда не тут у нас в Україні. Можливо, їм хочеться, щоб не лише відповіли на це питання, а знову-таки прийшли до влади. Отаке може бути. І чи будуть покарані ці люди? Я дивлюся, прокуратура генеральна займається, Служба безпеки займається. Але таких гучних імен, які всі називають, і вже компромату, ви розумієте, не компромату, а доказів дуже багато. Як говорять люди, я вкрав півня, посадили на 3 роки. Украв мільйон, а мільйон вже ділиться, поділив і все нормально на волі. Так і тут складається враження, знову ж таки. Знову ж таки, складається в людей враження. Це ми передаємо те, що болить у людей. Гудить не тільки Київ, гуде кожне населене село і містечко в Україні. Ми це знаємо. Має мінятися влада. Має мінятися і повертатися лицем до народу, а не заднім містом. Розумієте чи ні? Іншого шляху немає. Ну, ми не розпалюємо пристрасті, а ми просто говоримо про те, що має бути відкритість, чесно. Все, люди мають знати все. Ну, тільки військових таємниць. Ми знов-таки звертаємося до своїх колег, тому що часто в засобах масової інформації там стільки озброєнь, уже там базуються наші війська, там проводяться навчання, там стільки. Позиції наші укріплюють там і там, і там. Ну, наше це ще. Так, їх розвідка знає дуже багато. Але додавати для отаких, я ж сказав, що ще існують і там, в тих регіонах, люди, які, почувши це добровільно, дадуть уже точні координати розташування наших військ. То не люди, то Павлики Морозови. Ну, а Павлики ці Павлики Морозови, наприклад, жаль, багатьох ще живуть всередині. Ну і політики іноді наші відкривають карти одразу, що хтось нам дасть зброю. Якісь країни, які не визнають, звичайно, одразу, як тільки що розголос пішов. Не треба шкодити самим собі. Це теж ми тут цілком і повністю підтримуємо, скажімо, всі, ну,
кращі пориви нашого президента, тому що у нього нелегка доля. Але що, що робить команда? Де вони? Ви розумієте, знову ж таки до команди. Якщо Петро Олексійович Порошенко, я думаю, що це в його силі, передивиться оточення своє, підбере не по політичних вподобаннях, а підбере людей відкритих, на яких можна покластися, рейтинг його довіри значно виросте в українського суспільства. Значно виросте. Я думаю, не потрібно боятися. Шляху. Так само, дивіться, не прийняли закон про антикорупційне бюро, да? Це навмисно. Само. Далі, треба вчитися у тих же самих в Латвії. Вони там, до речі, призначаються президентом, так? Але, якщо подає президент, наприклад, щось по корупційних схемах в те антикорупційне бюро, так? Вони по цьому, по парламенту, вони перевіряють це. І парламент, там підконтрольний президенту, і парламенту, двом гілкам влади. Не потрібно цього боятися. Але ж знову ж таки наголошую, що корупція, ці взятки, це просто третя або четверта похідна від корупції. Корупція – це значно глибше. Значно глибше. Якщо я колись говорив, економічний що давно вже говорив, що потрібно перевести наших людей, які ставлять вони на голову адміністрації районів чи областей, на невелику заробітну плату, а тоді за рахунок економічного розвитку і соціального розвитку тої чи іншого регіону робити цю надбавку. Тоді в нас буде все в порядку. І коли в свій час людина із штату Мен, яка була на прес-конференції, де ми спілкувались, занотовувала кожне наше слово, що ми говорили, значить, воно було раціональне зерно. Чому в нас не прислухаються до цього? Я думаю, що будуть прислухатися і до того, про що говорять, і до того, що говорять експерти. У нас часто виступають дуже цікаві експерти. Молодь, талановита, економісти, юристи, політологи. На них треба орієнтуватися. Думаю, що це помилка, що не прийняли закон про антикорупційне бюро, тому що це вимога Європейського Союзу. І інакше ми не виконуємо і умови МВФ, і це все реформаторські закони, і їх треба приймати. Ну, жаль, що так трудоголіки з Верховної Ради збираються не так часто. І аж десь в жовтні, а вже якщо ми до жовтня не приймемо, там багато колізій таких. Думаю, що треба схаменіться, добрі люди, сказати, бо лихо вам буде. І подумати про те, що треба працювати на країну. Будемо закінчувати нашу програму. Останні слова ваші. Я хочу сказати, звернутися до наших співгромадян. Шановні, благословіть один одного, благословіть своїх сусідів, своїх ворогів, своїх друзів. Коли будемо благословити один одного, тоді буде благословена наша Україна. Все вам доброго. Ну, отак от. Все має бути в межах, дійсно, законів людських. І все має бути по-людськи. Так що бережемо один одному, тому що ніхто, власне, ні Європа, ні Сполучені Штати нам не допоможуть, а Росія тільки нашкодить поки що. До нових зустрічей в ефірі. До побачення.